Привіт усім! На 9-му прогноз погоди і з вами Юлія Красовська. Остання січнева доба у Дніпрі буде сонячною, але надзвичайно прохолодною. Вночі за вікном 16 морозу, в день 11 із мінусом. Атмосферний тиск дуже високий, так само як і вологість повітря, але вітру, на щастя, майже не буде. Легке віяння зі сходу і північного сходу матиме швидкість лише 1 метр на секунду. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолі». Це чиста вода від чистого серця. По Дніпропетровщині 31 січня також ясна погода, без опадів. Деінде можливі ледь помітні хмаринки і всюди очікується дуже високий атмосферний тиск. На півдні області найтепліше. Затемні термометри покажуть 13 градусів нижче нуля. За світлої пори доби у Марганці мінус 7, у Нікополі мінус 6. Вітер тут північно-східний силою 2 метри на секунду. Аналогічна швидкість у Кривому Розі та Жовтих Водах, однак цими регіонами гулятиме змінний вітер. Температурні діапазони західних міст наступні. У першому від 15 до 8 морозу, в другому 16-9 нижче нуля. Тим часом Кам'янське вночі матиме мінус 17, Новомосковськ мінус 16, а Павлоград мінус 15 за Цельсієм. По обіді тут 10-12 і 9 морозу відповідно. А змінний вітер коливатиметься від 1 до 3 метрів на секунду. Це всі погодні новини на сьогодні. Протягом наступних днів очікується потепління. Ожеледицю замінить сльота. А поки вдягайтеся тепліше і будьте обережними на тротуарах. Новий прогноз уже за 24 години. До зустрічі, друзі, і на все добре!